будет. Я летать знаю. Они не на самом деле сама плывет. Мы должны только брать отчет, когда горят машины. Там свободен. На цьому тижні бути на TVI і виступати в програмі Віталія Портнікова. І я хочу передати харків'янам і журналістам, вони висловили велику підтримку Харкову. Вони розуміють, що насправді сьогодні у Харкові, мабуть, найгірша ситуація свободи слова, ніж в Україні ніби. Сьогодні всі канали закриті, ми залишились, газета «Главна» і сайт «Главна» єдиним опозиційним рупором. І наша ситуація теж дуже важка, ви знаєте, що наприкінці серпня був черговий вже другий за рік напад на нашу редакцію, був обшук, у нас забрали сервер, так його, до речі, не повернули, нам дозволили трошки скопіювати файли. Ми знаходимося дуже в скрутному фінансовому стані, буквально на наступному тижні ми очікуємо, тому що банк базис ліквідований, де ми знімаємо приміщення, нас просто викинуть на вулицю і нам не буде де працювати. Ситуація складна і влада це чудово розуміє, вони бояться нас насправді, вони бояться правди. І коли на газетному форумі міжнародному, де був присутній Янукович, журналісти підняли плакат двома мовами, українською і англійською, що Україна займає 130-те. Думайте, 130-те місце за свободою слова, охорона президента в його присутності, на його очах порвала цей плакат. І потім я був на парламентському комітеті свободи слова, вони пояснювали, Генпрокуратура і УДО, державна охорона, що порвала вони тому, що думали, що там написана нецензурщина. Вони бояться, і вони розуміють, що ситуація не на їх користь, йдуть вибори. Очевидно, що будуть масові фальсифікації виборів. Вони готуються, вони закупають бронежилети, вони закупають автозаки. І сьогодні, насправді, слово є, мабуть, наша остання зброя. Поки остання зброя, я сподіваюся, не дійде до якоїсь кровавої бійні. Але давайте згадаємо, що нас сьогодні не пустили на Майдан Свободи, а 8 років тому ми стояли там, 100 тисяч виходило харків'ян. Я сподіваюся, що вже незабаром люди будуть виходити, будуть протестувати, і ми згадаємо гасла Майдана «Свободу не спинити». Свободу не спинити! Свободу не спинити! Дякую!